Щосуботи та неділі з 9 до 16 в приміщенні Смілянського будинку культури продовжить роботу Центр вакцинації проти COVID-19. Звернутися до центру може кожен громадянин України віком від 18 років. При собі потрібно мати документ, що посвідчує особу, та ідентифікаційний код. Здійснюватимуть щеплення в порядку живої черги, однак пріоритет надаватиметься особам 65 років плюс.